5.30 або 5, так. Да, може через вікно не ловило. Близько, близько. Телефон стоїть знизу. Нас зупиняють. Я
припинив? А чого? А є, як воно в нас зупинялося. Нема ключа. Дав він один на два, там цим то ли там як суддя. Я поміняю. Що ви назад дати? Горе там стріляєш. Пусті давай, Віка, давай. Там ще туди на дві дай туди. А судді ж відкрити і зайти в розвал. Не надо падать, там не
Я тут вам
Третій номер, не треба! Ну, не знаєте, ти не знаєте.
50 годин. Скажи просто. Я не буду лицей. Лицей. Скажи, хай принесе і шнура. Скажи, хай принесе і шнура айфонську. А хто в ліцеї є? Що було? Позвони до когось з 11 року. Напиши костюм лишь вы стоите, как это исходит на стол. Все, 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 все
Бачите, там на мені тренуються. Зараз ми знову зможемо. Ханеві, здорово. Я буду говорить, держа.
презентації, зразу впав резерв перноскопії, відпав на телефон, взорвається. Рита, ти що виграєш? Але біжить. Це я не знаю, якісь там тут я не Ха-ха-ха.
Подача попала в Thank you.
Thank you.
Thank you.
Настя Полімарчу, отам підстраховуй! Полімарчу! Отам! Там от включили. Можна не побачити, включити, то я ціну. Два. Ага, якщо два. Два має світити. Так? Ладно, рухайся! Ти побачила? Так, сигнал, бачу, мало, чого говорити. Вони те. Ну, там вже спочну вчора. Ні. Без збила. Thank you.
Сеть попробовать выключить. Я зараз выключу фантум, блядь. Уже мы пробовали, а там... Все, перегрузим это табло. Это дуже хорошо.
Давай, давай.
все! Чи ти нас уміраєш? Не надо, не сюда. Я же не знаю.
нижче, Катя! Thank you.
Мішеля, Мішеля! Виноват! Да, касание, дай мне все.
Thank you.
що зробили? А мало би зробити. Руки! Руки! Пенальти!
Хорош, хорош, да. Там еще два наступают. Быть! Быть треба! Чтобы не прийти. Это хорошо. Тоже можно пробовать. Шеля, Нажмете 100? Чого? 90-90. Ну там одна минута можна. Ні, там вона додумується, але не додумується. Раді, раді, раді. Влада дома, Влада! Влада нижче! Юрга, бегись! Вся поляна там не Біля моря не можна, але що? Дівчата! Дівчата! Що ви там думаєте? Дівіка з передачою! Від вперед і все, перебувайте поди. А ви давно повинні бути? 6 минут почали. Вже 53. 47 на цей раз. Потім забив. Забито.